музеї історії України у Другій світовій війні зберігається 1215 листів, які нацисти вивезли з Кам'янця-Подільського в червні-липні 1941 року. В Україну вони потрапили з Відня. Там, у поштовому музеї, вони зберігалися майже 80 років. Автори більшості листів мобілізовані на фронт, або ті, хто вже ніс службу. Вони описують події війни, свій страх і радять рідним рятувати свої життя. В цих листах ми читали і надзвичайне хвилювання, і переживання за дітей і дружин, які залишилися вдома. Чоловіки, які писали їм в ці листи, вони просили їх не хвилюватися, а головне – рятувати своє життя. Вони розповідали, що війна страшна. В цих листах вони пишуть, що вони вже тоді відчували, що війна може затягнутися на кілька років, і тому давали якісь настанови.